ефірі новини на Суспільному. Мене звати Івана Шептицька. Вітаю. Сьогодні у випуску ми вам розкажемо про таке. По окупованому Джанкої вітер зірвав дах зі школи. Листи політв'язням писали учні у Києві. На документи тепер можна фотографуватись у головному уборі. Ростовський обласний суд відхилив апеляцію на продовження запобіжного заходу Руслану Сулейманову і Ерфану Османову. Про це повідомляє Кримська Солідарність. Фігуранти другої сімферопольської групи сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір» Руслан Сулейманов і Ерфан Османов залишаються під арештом до 15 лютого наступного року. Оснований для продлення нет, имеет место затягивание разумных сроков следствия. Доводы следствия о необходимости проведения множества следственных действий свидетельствуют о допущенной следствием волоките. На цих кадрах видно, як Руслана Сулейманова виводять із зали суду на минулому засіданні. Його і ще фігуранта сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір» Ерфана Османова звинувачують в участі в організації «Хізбут Тахрір», яка заборонена в Росії і окупованому Криму. Кримчан окупанти затримали 27 березня в результаті обшуків у їхніх будинках. Проблеми зі шкірою, рани на руках, ліктях і ногах. У незаконно затриманого українця Геннадія Лімешка погіршився стан здоров'я. А Федеральна служба виконання покарань Росії по Ставропольському краю не забезпечує необхідною медичною допомогою. Про це пише український омбудсмен Людмила Денісова на своїй сторінці у Фейсбук. Ми намагаємося зв'язатися з Людмилою Денісовою для з'ясування подробиць. На дзвінки наших кореспондентів вона не відповідає. Нагадаю, у серпні минулого року Геннадія Лімешка затримали співробітники ФСБ Росії, назвавши його агентом СБУ і звинувативши в підготовці диверсій у Криму. Окупаційний Верховний суд Криму засудив українця до 8 років ув'язнення колонії суворого режиму. Одну гранату. Український центр запобігання катуванням створили колишні політв'язні Володимир Балух та Микола Карпюк. Про це вони сказали вчора, повідомляє український кризовий медіа-центр. Виконавчим директором організації буде Володимир Мамалига. Головою центру стане Карпюк, а Балух – членом правління. А що таке тортури, що таке катування, мені довелося відчути на собі. Правда, не в Україні, а поза її межами. Але ось вся ця система пенітенціарна, яка на сьогоднішній день є в Україні, вона є рудиментом совка. За дрібні злочини, які не мають передбачати великих якихось термінів покарання, як на мене, я зараз свою думку власну вискажу, людина не має бути загратована, не має бути втягнена до цього світу, який зветься кримінальним. І саме тому от перегляд судової системи, правоохоронної системи, реформа судової правоохоронної системи, ми маємо розуміти, що вони мають йти в комплексі разом із реформою пенітенціарної системи. І саме задля того створюється ця організація. Вітер зірвав частину даху однієї зі шкіл в окупованому Джанкої. Про це повідомило джерело, ім'я якого ми не називаємо в цілях безпеки. На цих кадрах видно наслідки урагану. На землі лежить дах двоповерхової школи, постраждалих немає, сьогодні в школі заняття скасували. Окупаційне видання «Кримінформ» з посиланням на голову проросійської адміністрації Джанкої Едуарда Саліванова повідомляє, що школа відновить свою роботу в понеділок 25 листопада. Окупаційний гідрометцентр півострова оголосив штормове попередження. Очікується вітер зі швидкістю 22-27 метрів на секунду. Більше 100 листів політв'язням написали учні Києво-Могилянського колегіуму. Така акція відбулася у 12 містах України. Писали листи російською, що пропустила цензура російських колоній та СІЗО. Про що писали політв'язням школярі, знає Ангеліна Сацик.
Возможно, вам кажется, что на родине про вас все забыли, но это не так. Поверьте, мы все очень переживаем из-за всего, что происходит вокруг, и в частности за вас. Мы очень хотим, чтобы вы вернулись домой свободным человеком и как можно скорее. Я писала листа кремлівському в'язню Базарову Фарходу. Я йому написала про те, що ми всі дуже жалкуємо, що він опинився в такій скрутній ситуації. Ось, і нам всім, ну, ми хочемо його підтримати. Зараз ми вам роздамо взагалі списки цих в'язнів. Дуже багато пишуть, до речі, серверу Мустафаєву, який в кримській координатор кримської солідарності. Так само пишуть багато Приходько, тому що їм подобається цей тролинг російських спецслужб синьо-жовтими прапорами. Доволі мило діти пишуть російське «и» як наш м'який знак і з точечкою. Навіть коли я дивилася, як пишуть малі діти, вони якось олівчиком писали, типу, «Слава Україні, ми всі, типу, всі ми вас повернемо назад». І отак от стирали, щоб це було видно, але от ніби стерте. І от питання, воно пропустить цензура чи ні? Листи політв'язням – це флешмоб, створений для того, щоб політв'язні розуміли, що про них не забули. Та також актуалізувати цю проблему. У нас список, він складається з 86 осіб, бо це саме якраз ті політв'язні, кому ми можемо передати листи. Також у нас є листівки, на них зображено більше краєвиди України та також тварини України. Я писав Рустему Ісмаїлу. Я бажав йому залишатися також сильною людиною. Я виражав йому свою повагу до нього, казав, що я пишаюся ним, що я вірю в нього. Я писав Тимуру Ібрагімову, бажав, щоб він залишався сильним, щоб він не забував, що ми його пам'ятаємо усі. Його сім'я, його діти, його чекають на його повернення. Я пишаюся тим, що є такі люди, що вони такі сильні, як фізично, так і духовно, те, що у них така сила волі. І я впевнений, що все буде добре. Більше 100 листів політв'язням Кремля написали учні Києво-Могилянського колегіуму. Потім листи передадуть ув'язненим через адвокатів. Ангеліна Сацик, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному. Вірянам дозволили фотографуватись на документи в головних уборах, а пацієнтам – у медичних пов'язках. Про це розказав заступник міністра внутрішніх справ Сергій Гончаров. Нові стандарти знімків розробляли рік. Стосуються вони не лише громадян України, а й іноземців, які хочуть отримати посвідчення тимчасового проживання, а ще представників національних меншин. Ці релігійні вбрання не повинні змінювати форму обличчя. Людину можна буде ідентифікувати за такою фотокарткою. Не повинно закривати підборіддя, волосся може бути закрите, проте образ обличчя не повинен бути закритий. І це стосується, як було вказано раніше, для релігійного вбрання, релігійних конфесій, яке застосовується в повсякденному житті, в повсякденному носінні. Нагадаю, фотографуватися на документи в капелюхах, хустках, віночках, а також у навушниках не можна. Так само, як і з лінзами, котрі мають оптичний ефект. Наразі це всі новини. Далі в ефірі тема дня Крим. Георгію, з ким і про що будете говорити сьогодні? Сьогодні мене в гостях заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. А 4 роки тому сталася цікава подія, були підірвані лінії електропередач, які постачали електрикою Крим. Наскільки вдалося Криму відновити електропостачання і які перспективи налагодження електропостачання з України, будемо говорити за кілька хвилин. Тема дня вже за мить, а о 20:40 новини кримсько-татарської розкаже Муслім Умєров. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора!